Світлана Музикус – старший викладач вищої категорії з фаху фортепіано дитячої музичної школи номер 1, керівниця професійно-творчого об'єднання «Клавір Клаб». Юлія Ісип – учениця дитячої музичної школи номер 1. Цьогоріч закінчила 5-й клас по класу фортепіано, лауреат та дипломант різноманітних конкурсів. На початку червня брала участь у 9-му міжнародному конкурсі піаністів «Piano Talents» в Італії, де посіла 2-е місце. Доброго вам ранку! Доброго. Дякую, що ви до нас завітали, дякую, що прикрашаєте сьогодні собою нашу студію. Власне, ми сьогодні будемо з вами говорити про, по-перше, звичайно ж, про перемогу Юлії, а також будемо говорити взагалі про талановитих дітей, талановитих, можливо, піаністів, можливо, якісь поради дасте батькам, які планують видати свою дитину до того чи іншого навчального закладу, де дитина може володіти цим музичним інструментом, власне. І, звичайно ж, хотілося б розпочати, мабуть, саме з конкурсу. Що це був за конкурс? Чи важко було на нього, можливо, потрапити? Як відбувався, можливо, відбір? І взагалі, скільки потрібно часу займатися для того, щоб отримати такі результати? Ну, наверное, я начну. Давайте по порядку. Конкурс этот проходил в Италии, в Милане. Он проходил в очень интересном месте. Это дом Верди, Каса Верди, в котором сейчас находится дом престарелых, так сказать. Но он совершенно необычный дом престарелых. Там актеры, музыканты, певцы. И они приходили на этот конкурс, они участвовали, переживали. Это было очень трогательно. И очень... Профессиональное жюри, высокопрофессиональное жюри – это чисто пианистический конкурс, это не туристический фестиваль, это пианистический конкурс. И были, конечно, у нас очень серьезные моменты, когда серьезные соперники, мы слышали, как они играют, это было очень волнительно. И Юля, вот, Юля, тобі доводилося грати отак от в незвичайному, невідомому для тебе місті, можливо, незнайомий інструмент? Як, наскільки це, можливо, збиває? Чи вдалося тобі все, що ти хотіла передати? Нам дали 3 хвилини, щоб спробувати інструмент. Це було в неізвісному для мене залі з неізвісним для мене інструментом, але ми зіграли. Угу. Як тобі здається, ти виклалась на всі 100%, чи все ж таки якийсь 1% залишила для батьківщини? На всі 100. На всі 100%. Скільки часу потрібно для займатися для того, щоб отримати такі результати? Ну, от, зокрема, так, поки не вийде. Ну, а якщо все ж таки привідкрити невеличку таємницю для тих діток, які займаються і прагнуть чогось досягти? Це 3-4 часа. Кожного дня? Це ж така посидючість у дітей випрацьовується. Ну, коли дитина займається тим, що йому цікаво, то, к чому у нього є талант, время проходит совершенно в другом режимі. Тобто, коли ви робите те, що ви любите, ви не замечаєте же время. Якщо дитина, наприклад, не хоче займатися так довго за фортепіано сидіти, чи може це свідчити, що цей інструмент їй не підходить? Просто потрібно перечекати якийсь певний період? Ні, це значить, що вона просто лінюється. А що тоді робити з такою дитиною? От вчителі розповідають, що є в неї певні успіхи, так? А от дитина трішки ліниться. Ну, это на самом деле очень большая работа. Это и работа родителей, и педагогов, и те, и другие должны быть психологами, потому что нужно мотивировать ребенка, нужно ему вдохновлять, объяснять. Когда становятся дети старше, они, конечно, уже сами многое понимают. Понимают, что если они видят результаты своего труда или не труда, и они уже понимают, что каждый раз, садясь за инструмент, ты должен представить себя, что вот тебе завтра идти на сцену. И ты должен сделать все возможное на сегодня, что ты можешь сделать. И только если это будет продолжаться долго, тогда это может иметь результат. Потому что выступление – это не накануне выученная программа. Это, начиная с первого класса, тщательная подготовка к каждому уроку. То есть каждый урок, когда ребенок готовится к уроку специальности фортепиано, он готовится к конкурсу. И вот только накопление этих навыков дает потом результат. Невозможно сказать, вот давайте через полгода поедем на конкурс, и раз за полгода ребенок заиграл. Такого не бывает. Юлечка, можливо, як ти себе спонукаєш для того, щоб кожного разу приходити після школи, сідати і грати на фортепіано? Ну, я знаю, що потім я поїду на конкурс, і якщо я не буду займатися, то я не зможу. Тобто тебе більше штовхає саме жага до перемог, так? Да.
Друзі, у нас є невеликий фрагмент відео виконання Юлії. Пропоную зараз його переглянути, власне, поринути в ту атмосферу, і, можливо, хтось відчує переживання або навпаки захват Юлії того, що вона грає в такому приміщенні. Давайте дивитися. Талановита дівчинка сьогодні в нашій студії Юлія Ісип разом із викладачкою Світланою Музикус. Сьогодні ми говоримо про інструментальну музику, гру саме на фортепіано. Юлічка приїхала з міжнародного конкурсу в Італії і привезла нам друге місце. Я вважаю так, що навіть не собі більше, а нам, тому що вона прославляє, скажімо так, всю Миколаївську область і всю Україну на цьому конкурсі, так? Взагалі, наскільки часто діти в музичній школі беруть участь у різноманітних таких конкурсах, конкурсах саме такого масштабу, і наскільки це їх, можливо, спонукає, навіщо возити їх на ці конкурси, можливо, просто, щоб дитина займалася, якщо... Що це, для чого ці конкурси потрібні? Ну, для того, щоб поїхати на конкурс такого масштабу, потрібно, щоб нам фінансували ці поїздки, тому що не кожен чоловік може за свій счет поїхати, повезти педагога і поїхати туди. І якщо б у нас була підтримка якась государственних організацій, то у нас би більше дітей їздило. У нас дуже багато талантливих дітей, які можуть поїжджати і прославляти нашу країну за границей. А в пределах України у нас кожен год очень много детей участвуют в конкурсах и побеждают, и занимают места. И вообще очень талантливый народ, как все говорят, когда украинцы выходят на сцену. Вот даже на этом международном конкурсе, где было 28 стран представлено, там было 150 участников из 28 стран. Каждый раз, когда выходила Украина, это все ждали, что это будет что-то интересное. Mm-hmm. Это на самом деле было так. Программу как подбирали? Программа, есть требования программные у каждого конкурса, и мы подбирали, соответственно, этим требованиям и нашим возможностям. И пам'ятаючи ще, що всі чекають чогось дивовижного, незвичайного від українців, так? Не только от українців, от каждого учасника. Там були дійсно учасники англичанин, мальчик 8-летний, був совершенно изумительный. Но ми знали, що ми представляємо не тільки самі себе, ми повинні були показати щось дуже цікаве. Юлічка, скільки от, часу ми дізналися, що 3 години ти граєш на фортепіано? Окрім того, ти також навчаєшся в звичайній школі. Також потрібно зробити домашнє завдання, можливо, піти десь підтягнути англійську мову і так далі. Ти чимось ще встигаєш займатися, чи лише музика? Я хожу на танці і хожу в комп'ютерну академію. Коли ти це все встигаєш? Не знаю. Ну, Юля учится во второй гимназии. Английский, у нее с английским все очень хорошо, и она отличница. Поэтому, когда человек, чем больше человек делает, тем больше успевает. И вообще, лежа на диване, тоже можно сильно устать. Угу. А можливо, ти б порадила діткам, як себе спонукати, можливо, як всім займатися? Чи є в тебе друзі? Чи ти більше все ж таки друзі, тебе лише от, це твої викладачі? У мене є друзі. Знаходиш час з ними погратися? Розповідай, розповідай. Ми в школі часто зустрічаємося з друзями. На танцях, мабуть, багато друзів, так? Так. Да. Це ж не сольні танці? Якими танцями ти займаєшся? Які подобаються? Контемп. Ми можемо танцювати і сольно, і в групі. А коли ти от, займаєшся на фортепіано і тобі, можливо, захочеться потанцювати, чи можеш ти там звидумати якісь рухи паралельно граючи?
Буває таке чи не буває? Ні. Ніколи не поєднуєш таке. А чи не думала ти, що можливо хтось би тобі пограв, а ти б навпаки потанцювала би? Або, можливо, коли я знаю, що у дітей, які часто багато чим займаються, в них дуже розвинена уява, і можна навіть собі уявити музику, так, і танцювати під цю саму музику. Буває таке чи ні? Ну, я коли граю, я представляю картинку, о чому там музика, і так легше грати, коли ти розумієш, о чому вона. З якого віку ти взагалі почала займатися на фортепіано? Як це трапилося? Тебе мама привела, чи ти, можливо, сама захотіла музикою займатися? Коли я була в малышке, к нам прийшла моя учительниця і вибрала мене, щоб займатися. Тобто одразу, от так, Юля, ти будеш переможниці, йдемо, я тебе навчу, так? Ну, я просто приходила, действительно, это есть как бы задача всех педагогов, мы занимаемся набором, и я пришла в класс, подготовительный класс второй гимназии, это наша учительница, где училась моя дочка, и я проверяла, смотрела детей, и я видела, что одна девочка, не просто у нее просто есть способности, она сказала, что она хочет и обязательно будет учиться. То есть это было просто вот как решенный вопрос. И, конечно, Анна Витальевна нам помогла в этом, она просто сказала, обязательно нужно, вот Юле нужно. І Юля сама хотіла, і це, в общем-то, намного упрощало діло. Головне, мабуть, було бажання у дітей, тому що більше все ж таки, як батьки хочуть, то це буде більше як з-під палки, так? Ні. Потому что если бы дети их не учили читать, они бы не захотели читать. Mm-hmm. То есть если родители отвечают за воспитание ребенка, если родители считают, что ребенок должен уметь играть на инструменте, знать французский язык, там, танцевать и рисовать, то значит они направляют свои усилия на то, чтобы его как-то привлечь к этому. Если они ждут, когда ребенок захочет, ну, сам, будет, скажет, так? сам скажет, это будет лет 13, в это время уже поздно танцевать, заниматься балетом профессионально, в это время уже поздно сажать ребенка за инструмент, потому что у него уже сформирован игровой аппарат или не сформирован. 13 лет – это уже дети, сформированные музыканты. Скільки ж тоді років потрібно садити дитину за музичний інструмент? Вот это очень индивидуально, потому что есть дети, которые в 3 года уже осознанно выполняют какие-то задания, а есть дети, которые в 5 лет еще не организованы и даже не сидят, не могут посидеть на месте. То есть по мере созревания. Можна сказати, що фортепіано воно дисциплінує, дитина навпаки буде більш посидючою, якщо вона більш така шумурхна. Фортепіано міняє сознание і учить управляти емоціями. Тобто здесь не тільки вона більш усидчива становиться, а просто ребенок формується, воспитується совершенно другим способом. Дякую вам ще до нас завітали. Бажаю вам багато перемог, також натхнення. І приходьте до нашої студії, ще розповідайте. І з задоволенням будемо розказувати про ваші досягнення. Я знаю, що для того, щоб чогось досягнути, потрібно дуже багато над цим працювати. І дуже добре, Юлічко, що в тебе є таке бажання постійно творити, постійно чогось досягати. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Юлія Ісип, учениця дитячої музичної школи номер 1 та Світлана Музикус, старша викладачка вищої категорії з фаху фортепіано дитячої музичної школи номер 1.